Благодійного фонду «Фортеця» Олександр Фернець привітав з професійним святом працівників галузі культури та сільського господарства. П'ятигірська громада потерпає від дій місцевого орендатора ставків. Тетіївське відділення поліції повідомляє про проведення тижня безпеки дорожнього руху. Веселий ярмарок у Володарській загальній освітній школі 1-3 ступенів номер 1. Урочисте відкриття магазину «Вишиваночка». Спортивні новини.